Вітаю! Час новин на відкритому. Як завжди у цій порі інформаційний блок новин. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Не закривати на карантин вибірково і тимчасово відмінити касові апарати. У Дніпрі пройшла акція фопівців. Захищають повітряні кордони. 138-ма зенітно-ракетна бригада вдень і вночі захищає небо Дніпропетровщини. Капітальне оновлення та перебудова. У Кам'янському коштом європейського гранту планують реконструювати дві лікарні. Дають хропака. За статистикою, у світі хропе майже половина чоловіків і третина жінок. Експерти кажуть, це проблема і медична, і психологічна. Історія про людей, які стикаються зі змінами. У Дніпровському театрі драми та комедії – останні приготування до прем'єри чехівського «Вишневого саду». І про це та інше більш детально. Підприємці проти подвійних стандартів. Мітинг під такою назвою пройшов поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Керманичу регіону фопівці передали резолюцію, якій сформулювали свої вимоги до влади країни. Вони мало чим відрізняються від попередніх. Не відправляти на карантин вибірково та тимчасово відмінити касові апарати. Подробиці далі в сюжеті. Понад сотня приватних підприємців Дніпропетровщини зібралися під стінами облдержадміністрації. Фопівці приїхали з різних міст регіону, таким чином хочуть привернути увагу до численних проблем, які мають після кількох локдаунів. Ще один, кажуть, просто не переживуть, бо вже зараз мають численні борги. Зінаїда Попова розповідає, уперше за останні 20 років боїться, що не втримає бізнес. Таке відчуття складається, що держава бореться зі своїми підприємцями. Це ті люди, які здорові, середньої возрастної прослойки, і які готові забезпечити робочі місця не тільки собі, ну і людям, які устраюються к ним на роботу. А ось Тетяна 7 років тому разом з дитиною переїхала до Дніпра з Донецька і з собою мала одну валізу. Подолала чимало проблем та перешкод, аби відкрити маленьку крамницю, де продає шпалери. Але зараз фінансовий стан складний, а черговий локдаун практично на порозі. На мітинг жінка приїхала з Верхньодніпровська і разом з іншими підприємцями підписала резолюцію до керівництва країни. Усі фопівці як один прохають державної підтримки. Мені просто нет продаж. Ребята, это какой-то кошмар. Их и раньше не то, чтобы много было. Сейчас вот у меня в марте одна продажа. Сегодня, на секундочку, 19 число. У меня аренда, у меня налоги, у меня коммунальные платежи, у меня аренда квартиры, у меня 11-летний ребенок. Ще один локдаун, я просто закриваюся, їду в Польщу на клубнику. Подібні мітинги сьогодні пройшли в різних регіонах України. Скрізь підприємці підписали резолюцію. Там 9 вимог. Створити при президентові України консультативно-дорадчий орган. Запровадити мораторій на усі види перевірок. Усунути корупцію та в умовах епідемії. Забезпечити усім рівні можливості для роботи. Кожен локдаун для нас мінус якесь кількість підприємців. Ми боремося за своє существування і ми просимо не вводить именно избирательный локдаун, когда большой бизнес работает, а маленький закрывается. Керманичі області кажуть, що є робоча група, до якої входять фопівці. Вона регулярно вносить пропозиції щодо вдосконалення законодавства. Це дійсно реальні фопівці, які працюють і у яких є реальні проблеми. Вони надають свої пропозиції, ми їх опрацьовуємо. Ці пропозиції, відповідно, ми направляємо і в міністерство, і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду для того, щоб підготували відповідні зміни до законодавства. Та поки ініціативи та вимоги підприємців блукають провладними кабінетами, мікробізнес в Україні ледь зводить кінці з кінцями. Підприємці Дніпропетровщини кажуть, за їхніми даними, через карантин закрився кожен третій ФОП. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Число заражених короною зростає. За добу на ковід захворіли 716 мешканців Дніпропетровської області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Павлограді, Жовтих Водах, Вільногірську та Новомосковську. А от в Україні за попередню добу зафіксовано антирекорд за кількістю нових випадків коронавірусу. Загалом діагностували майже 16 тисяч захворілих. Ушпиталили понад 4 тисячі 400
400 людей. В антилідерах – Київ, Львівська, Київська, Харківська та Вінницька області. Ще один національний рекорд. В Україні вперше вакцинували від коронавірусу COVID-19 майже 11 тисяч людей за добу, повідомили в Центрі громадського здоров'я. Це понад 1100 щеплень більше, ніж за попередню добу. Імунізацію проводили 210 мобільних бригад. Найбільше українці вакцинували у столиці – 890 людей, а от за весь період найбільше щеплень зробили в Донецькій області – там майже 7,5 тисяч. Загалом з початку вакцинальної кампанії – препарат отримали вже понад 92 тисячі людей. Дніпропетровщина – лідер за кількістю вакцинованих медиків в Україні. На сьогодні в регіоні імунізувалися вже 5,5 тисяч медпрацівників. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Там кажуть, спостерігають нову хвилю захворюваності на ковід. Тож найдієвіший спосіб припинити ріст – це вакцинація. Наразі імунізують і працівників нековідних медзакладів. Больше 20 пациентов, которые нуждаются в кислороде и в лекарствах, которые спасают вместе с врачами им жизнь. Сегодня наши доктора и медсестры делают прививку для того, чтобы помогать больным выживать. Призываю всех. В області медичні бригади імунізують і бійців. Щеплення від ковід проходить на території однієї з військових частин. У списку майже 1200 армійців. Перед процедурою обов'язковий огляд у лікаря, вимірювання температури та артеріального тиску. Згодився на вакцинацію, я розумію, що це потрібно, так як нас зараз проводить багато захворювань в країні. Я без сумніву зразу прийшов вакцинуватися. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, темпи вакцинації нарощують, усі можливості для цього є. Зараз навчання проходять ще кілька десятків медиків, які робитимуть щеплення в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Загалом на Дніпропетровщині вже провакцинувалися понад 5 тисяч мешканців. Із понеділка вже почнуть оці 46 центрів первинної медико-санітарної допомоги здійснювати щеплення працівникам всієї первинної ланки амбулаторної служби і особам після 80 років, які висловили бажання отримати щеплення. Вони будуть проходити щеплення як вдома, якщо вони не мобільні, так і можуть підійти до пунктів щеплення. Капітальне оновлення та перебудова двох медзакладів. У Кам'янському готують проєктно-кошторисну документацію для участі в грантовій програмі Європейського інвестиційного банку. Якщо фінустанова скаже так, місто отримає кошти на реконструкцію лікарні швидкої меддопомоги і лікарні номер 9. За грантові кошти планують зробити капремонт, утеплити головні корпуси та благоустроїти територію навколо. У 9-й лікарні Кам'янського роботи в розпалі. Спершу коштом міста тут відремонтували 4 із 7 поверхів. Зокрема, оновили відділення хірургії та онкології. Нині коштом держбюджету реконструюють приймальне відділення. Після цього тут зможуть приймати більше пацієнтів. А завдяки новому обладнанню розширяться можливості діагностики та лікування. Зокрема, у медзакладі з'являться кабінети комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії та сучасний ангіограф. В цьому році провели дуже багато онкологічних операцій. Сложных операций, новых операций для города. Также были проведены операции на глубоких венах. Ранее эти операции проводились только в Днепропетровске. На сегодняшний день это позволило нам обходиться без ампутації нижніх і верхніх конечностей. Міський голова Кам'янського Андрій Білосов каже, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію, щоб взяти участь у конкурсі на отримання гранту від Європейського інвестиційного банку. Якщо пощастить, місто за грантові кошти капітально відремонтує дві великі лікарні, а також утеплить приміщення та впорядкує територію навколо. Например, в этом здании 7 этажей, на сегодняшний день 4 этажа отремонтированы, один будет отремонтирован в этом году, и 2 этажа нам необходимо будет включить в этот проект. Также предусматривает полностью благоустройство территории больницы, это новые дорожки, асфальтные дорожки, небольшие скверы на территории больницы, зоны отдыха, а также приведение в порядок двух нижних зданий, двух корпусов, один из которых действующий роддом. У разі перемоги в європейському конкурсі капітальне оновлення чекає і на лікарню швидкої меддопомоги. Тут
тут планують повністю утеплити будівлю, замінити дах, відремонтувати 2 поверхи, а також впорядкувати прилеглу територію. У медзакладі кажуть, масштабного оновлення не бачили півстоліття. Ми почали з капітального ремонту кардіологічного відділення, яке закінчується. Також цього року почнеться ремонт відділення травматології та ортопедії та політравми, капітальний ремонт. І закінчить рік відділення хірургії, анестезіології, реанімації, лабораторії і оперблоків. У міськраді Кам'янського кажуть, за умовами співпраці на реалізацію проєктів 80% виділяє Європейський інвестиційний банк, 20% – це бюджетні кошти. У травні планують отримати висновки експертів за проєктами. Конкурсний відбір пройде в червні. У випадку схвальної оцінки задумку втілять у 2021 році. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Не добрали голосів лише 212 депутатів із 226 підтримали законопроєкт, за яким в Україні назавжди мав би залишитися зимовий час. Документ, що скасовує перевід стрілок годинника, народні обранці подали ще минулої осені. 19 березня урядовці намагалися його затвердити та не змогли. Відтак, законопроєкт очікує повторного другого читання, його направили на доопрацювання. Тим часом українці таки переведуть стрілки годин. Годинника вперед вже за тиждень, в ніч з 27 на 28 березня. Літній час скасують лише в разі, якщо нардепи встигнуть до цього затвердити зміни. Суд у смартфоні. В Україні набирає обертів електронний суд. Користувачі сервісу можуть надіслати до суду будь-які матеріали онлайн, а потім відслідковувати в мережі стан розгляду документа. Уся інформація автоматично відображається в електронному кабінеті користувача. Експерти переконують, що сучасна система пришвидшує розгляд справи, економить час, кошти та є більш зручною як для адвокатів, так і для самих позивачів. Обов'язковою умовою користування таким сервісом, як електронний суд, це треба зареєструватись в своєму особистому кабінеті, створити свій особистий кабінет, а для цього особі необхідно отримати персональний електронний цифровий підпис. Він оформлюється в банківських установах. На сьогоднішній день майже всі банки оформлюються електронний цифровий підпис. Податкові органи, органи внутрішніх справ. Охороняють повітряний простір. Вдень і вночі небо Дніпропетровщини захищає 138-ма зенітно-ракетна бригада. У її складі 3 дивізіони, які по черзі заступають на бойове чергування. Сьогодні на вахту заступив 2-й підрозділ, що дислокується у Краснопіллі. Як це відбувається, бачив наш В'ячеслав Куліш. Слава Україні! Героям слава! На прапор! Струнка! Рівняння праворуч! Так кожного разу заступають на бойове чергування військові, які вартують повітряний простір. Зенітно-ракетний дивізіон вишукується на плацу, виносять прапор і командир вітає захисників. Молодший сержант Олександр Коновалов вже 7-й рік служить в цій частині. Починав строковиком, нині контрактником. Сьогодні був заступ на бойове чергування, котрий у нас проходить кожний місяць. Мої обов'язки при бойовому чергуванні полягають у видачі безперебійного живлення на засоби протиповітряної оборони. Юлія Жукова – одна із небагатьох жінок зенітно-ракетного дивізіону. Вона вже рік служить за контрактом. Каже, жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Це, напевно, може, була мрія. І прийшла сюди служити. Це виявлення і супроводження цілей в різних обстановках, в умовах бойової роботи. Завдання 138-ї зенітно-ракетної бригади – охорона повітряного простору Дніпропетровщини. Кожен з 3 її дивізіонів вартує небо в визначеному районі. Даний підрозділ, він призначений для того, щоб в зв'язку, якщо буде порушення державного кордону України, виконати завдання щодо знищення повітряної цілі. Зенітно-керованими ракетами. Служба не з легких, проте труднощі вони навчилися долати, кажуть військові. Адже самі вибрали для себе цю долю – захищати повітряну браму Дніпропетровщину. Дехто після строкової служби вирішує продовжити кар'єру військового. У кожного військовослужбовця є перспектива для зростання. Військовослужбовці проходять підготовку в навчальних центрах, можуть з часом
показати себе, стати сержантом, командиром відділення, начальником там установки. Зміна учасників бойового чергування зенітно-ракетної бригади відбувається щомісяця. Сьогодні заміна караулу пройшла в Краснопіллі. В дивізіоні кажуть, армійці попередньо пройшли відповідну підготовку, зокрема, із технічного обслуговування військової техніки, склали іспити і тепер готові до виконання бойових завдань. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Потрібні поліціянти. Нацполіція у Дніпропетровській області має 65 вакансій. Шукають претендентів на посади слідчих, дільничих, оперів, патрульних, конвоїрів. Також чекають на дізнавачів, правоохоронців зі збереження речових доказів та озброєння і спецпризначенців. Зарплатня від 10 тисяч гривень. Для участі в конкурсі необхідно заповнити онлайн-анкету на сайті Нацполіції України та подати оригінали документів до обласного управління на Троїцькій, 20А. Кандидати мають бути повнолітніми громадянами України, знати державну мову та мати щонайменше повну середню освіту. Документи прийматимуть до 14 квітня, більше за номером 097-203-76-29. Не турбуйся, що ти не маєш досвіду, певних знань та не володієш необхідними навичками. Попереду кропітке навчання. І команда професіоналів радо допоможе тобі стати поліцейським. 7215. Саме стільки пожеж сталося 2020 року в екосистемах області. З них 164 пожежі були в лісах, а понад 180 – у сільгоспугіттях. З березня за порушення правил пожежної безпеки збільшили штрафи, зокрема, за необережне поводження з вогнем у лісах. Мінімальний штраф для громадян – понад 1500 гривень, для посадовців – майже 5000 гривень. Збільшили покарання і за випалювання трави та сухостою. Громадянам доведеться за це порушення сплатити більше 3000 гривень, а от посадовцям – щонайменше 15 тисяч. Хотілося б звернутися до громадян області, міста Дніпра, щоб особи, люди, які проживають в нашій області, були більш соціально відповідальними, не порушували правила пожежної безпеки в лісах, не опалювали рослинність, траву і таке інше, так як дані випадки пожеж потім виходить так, що це є і матеріальні збитки для держави, для екології та таке інше. Спочатку 2021 року стартувала кампанія з декларування громадянами доходів, одержаних протягом 2020-го. Подавати декларацію про майновий стан і доходи – конституційний обов'язок громадян. Чи будуть зміни у декларуванні, що необхідно пам'ятати платникам податків? Про це поговоримо з Ольгою Дмитренко, начальницею Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Доброго дня, пані Ольго. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у яких випадках платники податків мають обов'язково декларувати майно і доходи? Обов'язок щодо подання декларації у платників податків виникає, по-перше, при отриманні доходів не від податкових агентів, тобто не від осіб, які зареєстровані самозайнятими особами. До таких доходів належить доход від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, а також доход або отримання в дарунок або успадкування якогось майна від осіб, які не належать до першого та другого ступеня споріднення до особи, яка отримала такий дарунок чи дохід. А куди платникам податків слід подавати декларацію і що, власне, для цього потрібно? Податкові декларації про майновий стан і доходи подаються платниками за місцем своєї податкової адреси. Існує декілька способів, як можна це зробити. Це можна зробити особисто або через уповноважену особу. Можна надіслати таку декларацію поштою для зручності платників та спрощення процедури декларування доходів громадян на офіційному веб-порталі ДПС України. В електронному кабінеті платника працює електронний сервіс – декларація про майновий стан і доходи, за допомогою якого платник може подати декларацію в електронному виді до контролюючого органу. Заповнювати та подавати таку декларацію через електронний кабінет значно зручніше, тому що там вже є певні відомості, які можливо лише звірити, перевірити їх достовірність. Які строки подання декларації за 2020 рік та яким є кінцевий термін сплати податків за цією декларацією?
Для громадян, які зобов'язані задекларувати свої доходи, граничний термін подання декларації про майновий стан і доходи припадає на 30 квітня 2021 року. А щодо сплати таких задекларованих зобов'язань, то граничний термін для такої сплати припадає на 2 серпня 2021 року. Чи є якісь зміни у декларуванні в 2021 році? Якщо є, то які? На щастя або на жаль, таких змін в 2021 році не відбулося суттєвих. Але зміни у нас в законодавстві досить часто трапляються і відбуваються. І тому хочу також повідомити платників податків, що запрацював з листопада 2020 року електронний сервіс «Інфотакс», який надає можливість через месенджери Telegram та Viber отримувати актуальну та необхідну податкову інформацію. Так, за допомогою цього сервісу електронного можна отримати інформацію про стан розрахунків з бюджетом, реєстраційні та облікові дані, результати обробки документів, виникнення податкового боргу, строки подання звітності та сплати податків. Тобто досить багато цікавої та корисної інформації міститься в цьому електронному сервісі, тому рекомендую всім платникам, щоб бути в курсі всіх законодавчих новацій, користуватися послугами цього електронного сервісу. Ну що ж, пані Ольго, дякую за корисну інформацію, дякую, що завітали на відкритий. І вам дякую. Гарного дня. Нагадаю, що сьогодні гостем нашій студії була Ольга Дмитренко, начальниця Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Говорили про декларування майна та доходів у 2021 році. Історія про людей, які стикаються зі змінами. У Дніпровському театрі драми та комедії йдуть останні приготування до прем'єри «Вишневого саду». Показати постановку театрали планували торік до 160-ї річниці народження Чехова, але через карантин скасували. Тепер же хочуть порадувати глядачів до свого професійного свята – Міжнародного дня театрів. Зазирнула зала штунки і знімальна група відкритого. В центрі сюжету «Вишневого саду» поміщиця Раневська, яка приїжджає з Франції в маєток, де провела дитинство, і який тепер продають за борги. Актриса Анастасія Плахті зіграла роль 17-річної доньки Раневської Ані. За сценарієм дівчина закохується у студента Петра Трофімова і разом з ним вирушає у нове життя. Артистка розповідає, перевтілюючись в образ, подумки поверталась в свою юність. Вспомнить ту легкость, полетность в 17 лет, ту беззаботность. И всегда у нас есть уже у более девушек постарше, есть всегда какие-то в голове там мысли, да, мы же тоже актрисы, мы же тоже женщины, мы же тоже думаем, что приготовить на ужин, когда успеть все это сделать. Вот. А именно убрать все грузы и опять вернуться в 17 лет. «Вишневий сад» – один з найвідоміших творів Чехова. Його неодноразово ставили на кращих сценах світу. Незабаром постановку побачать і дніпряни. Олексій Клейменов грає лакея Яшу. Актор зізнається, ця роль йому до душі. Ну, такий любовного окраса. Чоловік, який хоче вернутися в Париж і робить все для цього. В театрі більше всього подобається грати якраз отрицательну роль, як традиція така. Вони більш характерні, інтересні. Дійство на сцені розгортатиметься під музичний супровід. Спеціально для постановки композитор Сергій Чорний записав віртуальні симфонічні інструменти в стилі клезмерських оркестрів. Трупа працювала над виставою десь рік. Задіяли майже увесь колектив театру, розповідає режисерка Вікторія Чорнова. І хоч гратимуть «Вишневий сад» мовою оригіналу, спробували максимально відійти від російського контексту. Це для мене більш історія про людей, які стикаються з змінами. Зміни, які йдуть швидко, людина не встигає за цими змінами, і вона поспішає, а деякі люди, вони їх не помічають. В Дніпровському театрі драми та комедії кажуть, прем'єра буде російською мовою. Але вже є переклад, і незабаром актори гратимуть «Вишневий сад» українською. Поринути в атмосферу срібного століття дніпряни та гості зможуть 27 та 28 березня. Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068 123 48 54.
Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!